І так, всім привіт. Ось така проблемка. Citroen Jumpy, 2002 рік. Мотор DV8. Але, мабуть, у них усіх такі проблеми є. От бачимо, зараз отвертку я покажу. Ось проблемка. Тросик злітає. Бачимо, нема кнопки всередині. Тому що ось кнопка. Я її зняв. Намастив клею. Саме з неї злітає. Яка ідея? Намастив клеєм. І ще знизу попробую закрутити саморізом. Ось знизу. І будемо бачити, що буде, допоможе, ні, вилікуємо, ні. Поки що дякую всім.